населенных пунктов Новгородская, Кирова и Ленинская. Отражено на Авдеевском направлении подразделение группировки Arah Avdiivka Donetsk menjadi medan pertempuran yang sengit kubu Rusia dan Ukraina. Unit kelompok pasukan Sens Rusia meningkatkan situasi taktis di sepanjang garis depan dan menangkis 12 serangan balik detasemen penyerangan Brigade Mekanis ke-47 Angkatan Bersenjata Ukraina, Brigade Penyerangan ke-3 dan ke-78 dekat Novobahmutovka, Kirovo, Berdichi, Orlovka, dan Tonenkoye, Republik Rakyat Donetsk. Serangan dilakukan terhadap tenaga kerja dan perangkat keras Brigade Mekanis ke-23 dan ke-24 AFU di dekat Novgorodskoye, Kirovo, dan Leninskoye, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian AFU mencapai 460 tentara Ukraina, 1 tank, 3 kendaraan pos komando, dan 17 kendaraan bermotor. 1 sistem artileri gerak mandiri AS-90 Braveheart buatan Inggris, 1 sistem artileri M777 buatan AS, 1 howitzer MSKB, dan 1 howitzer M119 buatan AS dinetralkan. Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Звіти з регіонів нашої країни щодо ліквідації наслідків російських ударів та щодо допомоги постраждалим. Суми: удар шахеда по житловому будинку, Кривий Ріг – наслідки російської ракетної атаки. Донеччина, зокрема місто Мирноград, російський удар, пряме влучання авіабомби в житловий будинок. Кожен з цих ударів забрав життя людей. Мої співчуття усім, хто втратив близьких. Була сьогодні окрема розмова по Одесі по допомозі людям після руйнації будинку на проспекті Добровольського. Як і домовлялись, обласна влада та Кабінет міністрів допомагають із новим житлом і іншими подібними питаннями. Загалом, після кожного російського удару, всі служби реагують оперативно, всі ресурси задіяні, які потрібні і від ДСНС України, і від влади в областях, і від комунальних служб, Національної поліції. Я хочу зараз ще раз подякувати усім, хто бере участь у рятувальних операціях, працює на розборі завалів, допомагає, підтримує людей, які втратили рідних. Дуже важливо, щоб після російських ударів наші люди не залишались наодинці із болем та проблемами. І це обов'язок місцевої влади, усіх державних та комунальних служб. А якщо потрібно, то і центральної влади, зокрема Кабінету міністрів України, реагувати і регулювати всі ситуації так, щоб люди дійсно відчували, що Україна завжди допомагає. І щоб не сталося, підтримка буде в кожному куточку нашої держави. Саме так, як це і потрібно. Особливо відзначу працівників ДСНС України в Сумській
області, сержанти Олег Сахненко та Іван Ворожко, майстер-сержант Володимир Пономаренко, капітан Олександр Мойсієнко та полковник Володимир Прокопчук. Також відзначу колектив ДСНС на Дніпровщині, зокрема тих, хто працює в Кривому Розі, допомагає берегти нормальне життя людей. Сержант Максим Залізний, майстер-сержант Олександр Махно, старший лейтенант Ілля Мустяцин, капітан Володимир Гаврилюк та працівники Державного гірничо-рятувального загону ДСНС Павло Дорошенко та Євгеній Коновалов. Дякую вам, хлопці, та усім вашим колегам. Ще кілька речей. Провів кілька нарад щодо нашої міжнародної роботи. Перше – Євросоюз. Наступні кроки в напрямку повноправного членства. Вчора Єврокомісія схвалила переговорну рамку. Далі очікуємо рішення європейських лідерів по затвердженню. І буде важливим і для України, і для усієї європейської спільноти. Важливим та сильним сигналом зробити все для початку переговорів уже під час бельгійського головування в першому півріччі цього року. Це має бути нашим спільним темпом і України, і сторони Євросоюзу. Маємо чіткий порядок кроків та, впевнений, можемо досягти результату. Також провів нараду більш стратегічну щодо американського напрямку нашої політики. Про те, як дати більше правильних імпульсів нашій роботі з партнерами і спільному тиску на російську державу протягом усього цього року. Перемогти тут, в Україні, в цьому протистоянні із російським терором – це питання виживання для демократичних систем. Це питання взагалі того, на що здатні демократії. Україна здатна захистити себе за достатньої підтримки. А захистивши себе, ми зможемо гарантувати, що жоден інший міжнародний злочинець не спокуситься агресією, як Путін. Ми можемо захистити життя і мусимо це зробити. Слава кожному і кожній, хто б'ється та працює заради України. Слава нашому народу. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні! Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia. Angkatan bersenjata Ukraina dalam 24 jam terakhir mencatat 79 kontak senjata di sejumlah titik. Rusia meluncurkan 2 rudal dan 64 serangan udara yang dilakukan. 93 serangan dari sistem roket tembakan salvo. Rusia 13 Maret malam menyerang Ukraina menggunakan 36 drone jenis Shahed. 22 dari wave penyerang ini dihancurkan pertahanan udara Ukraina. Dalam sehari terakhir, Angkatan Udara Ukraina menyerang 7 wilayah terkonsentrasinya personel Rusia. 1 rudal dihancurkan oleh kekuatan dan sarana pertahanan udara Ukraina. Unit pasukan rudal menggempur 2 area konsentrasi personel musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 Maret melaporkan, Rusia total kehilangan 427.840 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 970 korban prajurit Rusia dalam 24 jam terakhir. Rusia juga total kehilangan 6.757 tank, 12.938 kendaraan tempur lapis baja, 13.959 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.565 sistem artileri, 1.017 sistem peluncuran roket ganda, 717 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.220 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam selama invasi. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.